унікальну вакцину проти раку розробили українські вчені у київській лабораторії. Препарат виготовляють одразу після операції з видаленої злоякісної пухлини та крові хворого. Рятівна вакцина працює проти метастазів і рецидивів. Ось тільки починати курс лікування потрібно заздалегідь. Українські медики впевнено заявляють, хворі на рак можуть жити довго. Багаторічні дослідження вчених та інноваційні технології на сторожі життя. В київській лабораторії розробили унікальну вакцину для онкохворих українців. Тут розробляють ін'єкції індивідуально. Інкубатор – спеціальний прибор, де, скажімо так, создаються умови для дозрівання і генерації цих дендритних клеток. От він так виглядить. Тут стоять чашечки індивідуально для кожного пацієнта. В течение 8 дней происходит эта вся процедура. Співробітники Національного інституту раку спільно з колегами з Інституту експериментальної патології і онкології взялися за розробку та клінічні дослідження протипухлинних вакцин кілька років тому. Тепер, коли унікальний препарат випробували на собі 120 пацієнтів, медики впевнено заявляють, недужі на рак можуть жити довго. Препарат виготовляють одразу після операції з видаленої злоякісної пухлини та крові хворого. Ми прооперували больного, ми взяли биологический материал, то есть опухоль. Мы взяли кровь у больного, из которого получим дендритные клетки, и таким образом делаем вакцину. Получили очень хорошие результаты. Это увеличение виживаємості десь 25-35%. Це великий результат. Кількість хворих на рак зростає, а хвороба – молодшає. В середньому 170 тисяч українців щороку чують страшний діагноз. Остаточно удосконалити рятівний біопрепарат київським медикам вдалося після того, як 3 роки тому американський вчений відкрив особливі дендритні клітини. Тепер українська вакцина працює проти метастазів і рецидивів. Ось тільки починати курс лікування потрібно заздалегідь. Це ламінарний бокс, в якому отримують дендритні клітки. Тут же ці дендритні клітки навчають працювати проти опухолі, тобто їх нагружають опухолевими антигенами. Потім ці клітки тут запаюються в ампули. На допомогу препарату розраховують сотні пацієнтів. Серед них і Валентина. 2 тижні тому жінка перенесла операцію та хіміотерапію і віддала біоматеріал у лабораторію. Можна приїжджати вдома, отримати ці всі вакцини і дивитися, що буде далі. Я думаю, все буде добре. Сподіваюся на те, що мені дуже допоможе, і всі інші теж. Біопрепарат вводять після основного лікування внутрішньовенно 5 разів на рік із перервами. Медики кажуть, побічні ефекти мінімальні. Та й собівартість індивідуальних ліків в десятки разів нижче за курси хіміотерапії. Але щоб українську розробку змогли отримати всі хворі, потрібно закінчити реєстрацію препарату. А для цього, бідкаються медики, держава ще не має нормативної бази. Марина Моїсеєнко, Микола Зоценка, «Факти ICTV».